Добрий день, українці! Триває 254-та доба героїчного протистояння українців підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. В низці областей тривають заходи з усунення наслідків масованих терористичних атак з боку Росії по енергетичних об'єктах України. Весь тиждень тривали і ще триватимуть тимчасові стабілізаційні відключення електроенергії. Такі обмеження споживання необхідні для зменшення навантаження на мережі та уникнення в майбутньому повторних аварій. Протягом останньої доби Запорізьку область обстріляли 63 рази, зокрема 45 разів по об'єктах цивільної інфраструктури у 16 населених пунктах. Вже зафіксовані 13 повідомлень про руйнування. Також РФ минулої доби масово обстрілювали Покровськ Донецької області з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Пошкоджено школу, 6 транспортних засобів та десятки приватних будинків. Внаслідок таких обстрілів загинула одна цивільна людина та ще 6 отримали поранення. Вночі ворог в черговий раз обстріляв і Миколаїв. Ракетами С-300 поцілили в корабельний район міста. Внаслідок обстрілу зруйноване складське приміщення, пошкоджено адміністративну будівлю та автівки, які стояли поруч. Також обстрілів зазнав і Нікопольський район Дніпропетровщини. У Червоногригорівській громаді пошкоджені житлові будинки, автівки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, без постраждалих. Потерпала від ворожих обстрілів і Сумщина. 15 обстрілів прикордонних населених пунктів та місцевості, під час яких було зафіксовано 162 прильоти. Пошкоджено близько 20 подвір'їв, сільськогосподарську техніку та зібраний врожай. Без жертв. І доки росіяни вбивають та руйнують, в Харківській області тривають деокупаційні заходи на звільнених територіях. У 301 деокупованому населеному пункті відновлено електропостачання, у 323 відновлено газопостачання, у 442 населених пунктах відновлено водопостачання і 217 населених пунктів вже мають мобільний зв'язок. Також на деокупованій Харківщині відновили роботу 16 відділень поліції, 110 фельдшерських пунктів та 64 відділення Укрпошти. Аптеки та супермаркети АТБ і Посад видають готівку мешканцям на касах. Досягнуто домовленості з Приватбанком щодо обслуговування банківських карток за допомогою виїзних терміналів. Окремо тривають заходи щодо проходження опалювального сезону для критично важливої інфраструктури. Вже у 86% об'єктів соціальної сфери підключене опалення. Працюємо над тим, щоб якомога більше громадян у звільнених населених пунктах мали опалення в своїх будинках. Тим не менш, ми закликаємо громадян не залишатися на територіях, біля яких тривають бойові дії. Краще евакуюватися. На деокупованих територіях Київщини, Житомирщини, Чернігівщини тривають оперативно-відновлювальні роботи. У Стоянці Київської області цього тижня відновлено роботу мосту на трасі Київ-Чоп. Цей міст по Житомирській трасі став перешкодою для окупантів під час наступу на Київ у лютому. Після деокупації менше ніж за 2 місяці на залишках старих конструкцій відновили лівий проїзд мосту. Вже у травні було відновлено рух трасою для вантажного автотранспорту та розпочали капітальну відбудову правої частини зруйнованого мосту. Тепер міст повноцінно запрацював. На Житомирщині із 2832 зруйнованих об'єктів вже вдалося відновити 1319 об'єктів. Це і заклади освіти, культури, адміністративні будівлі, заклади охорони здоров'я, житлові багатоквартирні будинки та приватні, та низка інших об'єктів. Сумська область. Тут зруйновано 4084 об'єкти, зокрема це 2235 приватних будинків та 350 багатоквартирних будинків, 139 об'єктів життєзабезпечення. Станом на зараз вдалося відновити 188 багатоквартирних будинків, 552 приватні будинки, 50 об'єктів ЖКГ, активно ремонтуються зовнішні та внутрішні інженерні мережі та системи, зокрема тепло, газо, водопостачання, водовідведення, опалення та електричні мережі.
На Чернігівщині вже відновлено 1711 об'єктів. Це 803 багатоповерхівки, 761 приватний будинок, 42 школи, 36 закладів охорони здоров'я, 18 об'єктів ЖКГ, 6 адмінбудівель. Роботи з відновлення тривають. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.